Дорогі українці, шановні учасники цієї акції, слава Україні! Я радий приєднатися до вас для того, щоб виявити підтримку цієї акції і сказати кожному з вас, що те, що ви робите сьогодні, проведені цієї акції, те, що ви робили в попередні місяці, так само проводячи подібні акції, є дуже важливим для нас, для української громади і так само для української держави. Так сталося, що саме протягом останнього тижня, останніх там днів, Україна була піддана масованим терористичним атакам з боку країни-агресора Російської Федерації. Ви знаєте про те, що в період з 29 грудня і по 2 січня Україна була піддана атаці понад 500 ракет і дронів. Це безпрецедентна за масштабом атака на мирні українські міста, на цивільне українське населення, на українську інфраструктуру. Після цих атак ми мали всі підстави стверджувати, що терорист здійснив найбільш технологічно продвинуту атаку в усій історії. Ніколи раніше протягом атак не застосовувалася така кількість різного типу ракет і різного типу дронів на міста іншої країни. І лише завдяки виключній майстерності Збройних сил України, протиповітряної оборони України, тій зброї, яка була надана нашій державі для захисту, вдалося нейтралізувати напади, які були здійснені. Я лише нагадаю вам те, що ви знаєте, що під час атаки 2 січня протиповітряними силами України було збито усі 10 з 10 ракет «Кінжал», які були запущені по українським містам державою-терористом. Ракети, які є гіперзвуковими, які за своєю швидкістю в 10 разів перевищують швидкість звуку, і які, як стверджував терорист, можуть проникнути крізь будь-яку оборону. Вони не пройшли через українську оборону. Завдяки, знову ж таки, силам оборони нашої держави. Слава ЗСУ! Тому те, що ви сьогодні робите, дуже важливо, щоб нагадати, які високі загрози залишаються для України, для українських людей, для українського цивільного населення, і б підкреслити, що та допомога, військова допомога, яка надається Україні, вона дозволяє зберігати людські життя. І ми маємо ці дуже конкретні приклади для того, щоб показати, наскільки вдалося нам захиститися від цих нападів. Цей рік буде дуже складним. Цей рік буде складний, оскільки ми спостерігаємо нарощування агресивних дій проти нашої держави на різних участках фронту. Ми продовжуємо спостерігати і ті дискусії, які зараз тривають в столицях наших партнерів. Допомога буде зберігатися, але від нас, так само від нашої активності, залежить те, щоб ми переконали в необхідності надання такої допомоги в повному обсязі і якомога швидше, щоб ця допомога доходила до України. Це ми робимо як дипломати, постійно, привертаючи увагу уряду, привертаючи увагу парламенту, політичних сил до подій всередині нашої держави. І так само велика роль, я бачу, так само від громадської активності, від вашої активності, для того, щоб привертати увагу до триваючої війни. Серед Румунії і серед румунів ми маємо наших друзів, які нам допомагають, які допомагали і продовжують допомагати. І поза тим, дуже важливо, щоб ми продовжували комунікувати
і переконувати в тому, що рівні підтримки повинні зберігатися. Тому що, як сьогодні вже було сказано, це не тільки війна після України, проти України, це війна проти усього демократичного світу. І ті загрози, з якими сьогодні ми стикаємося, жертви, які ми маємо, захищаючи свою державу, захищаючи демократію, це так само жертви заради миру і спокою наших сусідів і наших друзів. Тому разом ми маємо обов'язково перемогти. Я дякую вам ще раз за те, що ви сьогодні тут, за те, що ви берете участь в цій акції, і сподіваюся, що спільними зусиллями ми зможемо наблизити перемогу нашої держави у цій війні, яку розв'язав проти нас агресор. Слава Україні! Слава ЗСУ! Дякую вам! Дуже дякуємо, що ви до нас завітали. Дуже дякуємо за ці слова, як і сказали. Ми приєднуємося до цих слів. Наша Україна переможе, і більшого не буде. Добро завжди переможе зло. А зараз у нас дуже цікавий проєкт. Дуже цікавий проєкт, який ми запрошуємо усіх подивитись.